Ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь, слава Ісусу Христу. Дорогі Христи, сьогодні я продовжую читання і толкування трудних місць листа до євреїв, листа святого апостола Павла, але так само є інші думки, що, можливо, цей лист був написаний в арамейській мові, потім переведений на грецьку, тому що стиль грецької мови, як знавці того свідчать, відрізняється від інших листів апостола Павла. Саме найголовніше, що ми тут чуємо таке надзвичайне толкування, і це є богослов'ям Нового Завіту, яке було запечатане в Старому Заповіті, Торі, П'ятикнижі Мойсея, пророчих книгах, псалмах. І ми чуємо багато цитат із цього. Отже, Ісус є вище ангелів, вище всіх, вище всього творіння. Він є Творець. Він є Слово з великої букви, Логос. Він має те саме логічне завершення, думання, як Бог Отець і як людина. Він є досконалий, тому що сім'я жінки зітре голову змія. Це було сказано. А сім'я жінки – це сім'я Духа Святого. В цьому випадку один раз Господь таке чудо чиняє, щоб спасти рід людський і щоб своє слово пророче показати, зберегти, сповнити. І так Христос – первосвященник. Ми знаємо, що було левицьке священство взяти серед людей. І кожен левицький священник перед тим, як жертву приносив, він сам за себе приносив, а Ісус цьому потреби не мав. Ми зараз про це почуємо. Тому-то він не священник по чину Аарона, тому що той священник не вчинив би спасіння для всіх, а по чину Мелхиседека. Мелхиседек – це є мій цар справедливості, Мелех Цадик. Так його Авраам назвав, так ким його побачив. І дав йому десятину, коли він звільнив Лота. Це в книзі Буття написано про це. Дуже цікавий випадок. І тому, що Авраам його зверхність признав, а той цар, він був з Саліму, з міста миру, благословив його, то його священство було вище, чим те, що Авраам визнавав тоді. А він йшов, щоб поклонятися правдивому Богові. Ми знаємо, що пізніше левити будуть з роду Авраама. Але їхнє священство є тимчасове, і коли стрітення було 40 днів після народження Господа нашого Ісуса Христа, його в храм принесли. І як сказано, пророки писали про це, один з малих пророків, Міхея, я думаю, Міхей, він писав, що його зустрічають левити, священники з левитів, але він очищує храм і очищує священство левицьке, тому що він починав Мелхиседека. Це було в псалмах сказано, ти єси архієрей почину Мелхиседека. І тепер ми почуємо це в листі до євреїв. Отже, кожен бо архієрей, взятий з-поміж людей, настановляється для людей у справах Божих, щоб приносив дари та жертви за гріхи, що може спочувати нетямущим та введеним обманом. Значить, хто це є? Дари приноситься за що? За оману. Люди повірили в оману, яку сатана, падший ангел, сказав їм, що вони можуть бути як боги. І тому-то люди нібито відкуплювались, тому що кара за гріх – смерть. Павло це говорить. Закон прийшов, показав це. Але погано, що жили моральними законами і не вважали, що може бути таким страшним переступлення правди. А юдеї це знали. Але далі на цьому зупинитися не можна. Отже, левицьке священство вони спочували нетямущим, введеним оману. І самі вони були неміччю охоплені, як я це говорив, що за себе мусили жертву приносити. І тому повинен так за людей, як і за себе самого, приносити жертви за гріхи. Священник левицький. Чести цієї ніхто не брав сам собі. Лише той, хто покликаний Богом, як Аарон. Значить, лише з цього роду могли бути священники, які по закону мали судити і мали привести до Месії. І чому Аарон, чому коліно Левія? Тому що, як говорить це Святе Письмо Старого Заповіту, що коли Мойсей був на горі Синай, коли він вернувся,
Золотому тельцеві всі поклонялися, лише коліно Левія цього не зробило, тому-то воно було удостоєне бути священниками, служити, приносити жертви Богові за людей, які є в омані, які весь час хочуть поклонятися золотому тельцеві. Золотий телець – це є обширне значення, це є все те земне, що ми з собою, чого ми не візьмемо у вічне життя. І далі йде мова. Так і Христос не сам собі присвоїв славу стати архієреєм. Вона бо від того, який до нього мовив: «Син мій єси, я сьогодні породив тебе». Породив, мається на увазі, Христос був народжений, але Він є вічний, Він прийшов, щоб спасти людей, Слово стало тілом, щоб послужити людей, щоб людям взяти їхній гріх. Тому Його народження, значить, було таким важним, предсказане, і що сім'я жінки зітре голову змія, і що діва породить сина, його ім'я буде Еммануел. Це Ісая 7 розділ, 14 вірш, що означає «з нами Бог». Не як Бог людство буде, а буде, якщо з ним, то з людством буде Бог, тому що ім'я Ісуса Спасителя означає «з нами Бог» так само. Йому було сказано: «Ти священник навіки за чином Мелхиседека». Отже, ми бачимо, що священство – це не було Ісуса якимось просто, що хтось його вибрав самий з людей, що воно мало якусь соціальну сферу представляти, якісь там печатки класти і так далі, ярлики якісь. Його священство було, що він мав від імені людей говорити до Бога Отця, а він є Логос, і він прийшов, щоб сповнити, принести священничу жертву, щоб сказати: «Так, Боже, нехай буде Твоя воля». Це була найбільша молитва Його. Молитва від людей за людей. І тому-то Бог воскресив Його, прийняв Його жертву. Отже, ми бачимо, ніякий священник священства Аарона цього зробити не міг. Він за днів свого тілесного життя Ісус приніс був молитви й благання з великим голосінням та слізьми до того, який міг його спасти від смерті. І він був вислуханий за богобоязність. Коли це сталося, дорогі Христі, дорогі друзі, пригадайте хрест. Ісус воскликнув: «Ели, ели, лама савахтані, Боже, Боже, чому ти мене покинув?» Але він сказав: «Але нехай буде Твоя воля». І це була його найвища молитва за людей і від людей. Нехай буде Твоя воля. І він був вислуханий. Він воскресив його Господь. Господь його воскресив із мертвих. І хоч він був сином, навчився з того, що витерпів значення послуху. Ставши досконалим, спричинився до вічного спасіння всім, які йому слухняні, тобто і нас з вами, аж до другого приходу його, дорогі Христі. Ці слова послужили основою новозавітньої христології і богословія. Ким є Христос і ким ми є у Христі? Через нього дорога до спасіння, якщо ми будемо слухняні, як і він є. І Бог назвав його архієреєм за чином Мелхиседека, тому що це був, як Авраам сказав, мій цар справедливості. Авраам йому дав десятину, визнання віри, прийняття його, і отримав благословення. І тому-то рід Авраама прийшов аж до утілення Месії Господа нашого Ісуса Христа. І далі через нього воцерковляються, стають синами і дочками всі, які будуть слухняні закону Божому, словам Євангелія. А що таке слова Євангелія? Це, що Ісус Христос помер за наші гріхи. Він помер, узяв наші гріхи, возніс їх на хрест, і Він є наш Спаситель, тому що той, хто воскликне «Благословен, хто йде ім'я Господнє», буде спасений. А благословенним ім'я Господнє є Ісус, який з плачем возніс цю молитву на хресті: «Боже, Боже, чому ти мене покинув? Але най буде не моя воля, а Твоя». І тоді Він сказав: «Звершилося спасіння». Тому-то Ісус є і первосвящеником, і пророком, і царем, архієреєм,
І він є останнім Адамом, який поєднав волю Божу з волею людською. 11 вірш 5 розділу листа до євреїв. Проте ми мали б багато сказати та висловити його трудно, бо ви на розум недолугі. Це є своїм слухачам автор говорить, тим, які мали знати старий заповіт. А чи ми є долугі, чи ми це знаємо? Ось для цього я читаю це і толкую на доступному рівні, щоб ми знали, що ким є Ісус і ким ми є в ньому. Не лише традиції, які б не були, спасають нас, а спасає віра, покаяння, прийняття Євангелія, що Ісус за мене помер і воскрес, і я вмираю у хрещенні для гріха, воскресаю для Господа. Тоді, як ви повинні б давно вже бути вчителями, знову це говорить автор до тих, і до нас так само, ми мали би, ми від народження хрещені. І чи ми є вчителями справді? Перше, це є родина християнська, там вчительство це якраз проявляється. І Йосип Сліпий, він говорив, що родина християнська є першою духовною семінарією. Тоді, як ви повинні б давно вже бути вчителями, ви знову потребуєте, щоб вас хтось учив перший засад Божого вчення і дійшли до того, що потребуєте ще молока, а не твердої страви. Значить, молоко – це знову об'яснення, знову маленькі обряди. Тверда справа, страва – це я приходжу на Євхаристію, і це місце не належить до тої країни навіть, де храм розміщений, де святилище належить до неба, тому що, як святий Ігнатій Богоносець сказав, Ісус на Тайній вечері причастив учнів, воскресший Ісус причастив собою. Уявіть собі, як він міг це зробити? А він є Альфа і Омега. Він є поза часом його священство і почину Мелхиседека. І це Ісус, вічний Ісус, який словом все створив, він встановляє тайну Євхаристії, Великий Четвер, і залучає до неї апостолів і всіх тих, які пізніше отримують Духа Святого на П'ятидесятниці після на 40-й день Вознесіння Ісуса Христа підуть проповідувати. Отже, ви бачите тепер, як тайна Євхаристії зв'язана з самим Ісусом, зв'язана з позачасом, але в часів нас воскресає для служіння Господу Ісусу Христу і через Нього Богові Отцею. Бо хто ще молоко вживає, той недосвідчений в чинні правди. Він, бо немовлятко, а тверда страва для дорослих, у яких із зазвички почуття вправлене в тому, щоб розрізняти, із зазвички почуття вправлене в тому, щоб розрізняти добро від зла. Так що той, хто тверду їжу вже може їсти, то він може добро від зла відрізняти в такому випадку. Отже, дорогі в Христі, ми бачимо тепер, що Ісус за себе не приносив жертву, він є Син Божий, а він себе приніс у жертву Богові Отцеві. Його служіння, як архієрея по чину Мелхиседека, було на Христі. І після цього ми почули, що він сказав, «Да буде воля твоя, нехай буде твоя воля, Боже». Це було його служіння, як архієрея по чину Мелхиседека. І лише із цього послуху справді небо з'єдналося з землею, а земля з небом. Через віру, через Ісуса Христа. І пам'ятайте, що ніхто не зійшов на небо. Ісус це сказав, крім того, хто зійшов з неба, Син Чоловічий. І далі він проводив порівняння, приклад, що було в житті вибраного народу, який не вірив, не довіряв Богові, коли вони вийшли з Єгипту. І він каже, що як Мойсей змія в пустині підняв, так і Синові Чоловічому треба бути піднесеному, щоб ніхто не помер, а той, хто з вірою до нього буде взивати, той не помре. Хоч і тіло відлучиться від душі, але душа від Бога не відлучиться.
ще про цей випадок в пустині, нарікали юдеї тоді, вони бачили славу Божу, але м'яса не було, нарікали, і тоді почали їх змії кусати, і вони прийшли до Мойсея, тому що умирати почали. І Мойсей їм збудував, значить, причина була, він показав причину нарікання, того змія, він змів кушує, кусає їх. І люди вмирають, і він цього змія, приклад, значить, макет якийсь поставив на бронзовім таким стовбі. І люди ті, що дивилися, каялися, і Господь їх воскрешав. Їх вже вкуси зміїв, ядові вкуси не були для них смертельними. І це йде порівняння до того, що той, хто буде дивитись на хрест, каятись, як сказано, себе в груди били, ті, що бачили, що завіса розірвалася і стала темнота на землі, але Ісус зійшов своїм світлом, блистінням Божества свого, в Шеол, то місце, де очікували праведники Його. І наша ікона Воскресіння про це говорить. На третій день воскрес. Отже, Ісус є наш архієрей, Євангелії це і те, що Він за мої гріхи, за гріхи світу всього помер, і за те, що Він возніс молитву в сльозах, да буде Твоя воля, Господи, Господь Його воскресив, і нас з Ним воскресить після нашого розлучення з тілом. Другий прихід буде, ми не знаємо, чи ми будемо живі, чи наше тіло буде розлучене, але апостол Павло з певністю говорить через дію Духа Святого, що ті, що вибрали Його, ті вже не помруть другою смертю. Тому що Господь воссів праворуч Бога Отця, суд Йому відданий, а Він нас не буде мати за що судити, бо ми Його вибрали, Його праведність, Його священство по чину Мелхиседека. Ми вибрали Слово Боже, яке стало тілом, ми вибрали Логоса, тому що він має ті самі думки, що й Бог Отець. І апостол Павло каже, якщо ми йдемо за ним, то уже не я живу, а він живе в нас. Це і наша мета в цьому житті. Амінь, дорогі в Христі, нехай Господь благословляє всіх вас у пізнанні, віри і в натхненні служінню Богові. Слава Ісусу Христу, слава навіки.